Всім привіт! Я Антон і сьогодні розповім вам про щасливих людей. Хтось отримав квартиру в подарунок від мами, хтось декілька мільйонів від тата або бабусі. Спогадами про ваші найдорожчі подарунки діліться в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте лайки, а якщо хочете зробити приємне нам, то для цього є кнопка Donate. Трішечки внутрішньої кухні. У телевиробництва є таке прокляття, яке зветься хронометраж. Хронометраж нашої програми має бути десь 26 хвилин, і через це іноді не вдається поставити якийсь матеріал до ефіру. Це до того, що на новорічні свята Антон Столяров склав топчик подарунків для кількох чиновників. Завжди, знаєте, цікаво побачити, як бабуся підганяє улюбленому онуку кілька мільйонів з пенсії. Але в новорічний випуск цей топчик просто не вмістився, тож буде сьогодні. Я міг би, мабуть, сказати, що його зробили на честь якогось іншого свята, але ані день народження Леоніда Каденюка, ані день неквапливого заплітання кос все одно не виглядали адекватним аргументом. Свята вже закінчилися, а ви так і не почали вірити в дива? Тримайте кілька історій, які повернуть цю віру. Сюжет заснований на реальних історіях держслужбовців. Отримувати подарунки, коли ти вже давно не дитина. І не лише на свята, а й цілий рік. І щоб це були вже не іграшки, а новенька квартира чи декілька мільйонів гривень. Навіть якщо той, хто дарує, офіційно не може собі цього дозволити. Таке буває. Наш перший щасливець – Денис Суховий. Працює у Київській міській адміністрації. Займається транспортною інфраструктурою. Минулого року отримав у подарунок від мами квартиру у центрі Києва за 1 700 000 гривень. Скажіть, будь ласка, в честь чого вона зробила вам раптом такий подарунок? В честь мого 33-річчя. А позаминулого року вона ж позичила йому 900 000 гривень, які він витратив на купівлю новенької Subaru Forester. Оскільки Денис Суховий погодився прийти до нас у студію, аби відповісти на питання, ми готувалися почути переконливі пояснення. Але про походження коштів на подарунки співробітник КМДА відповідав якось трохи однотипно, завчено і скупо. Чи не трохи? Родина працює багато років, у тому числі членом родини є моя мати. Але ж, наскільки нам відомо, ваші батьки є лікарями, лікарі заробляють не наскільки великі кошти, ваша родина ніколи не займалася бізнесом. Моя родина працює багато років, в тому числі членом родини є моя мати. Але ж без суфлеру, і навіть інколи вставляв додаткові займенники. Родина працює багато років, моя родина працює багато років. Любить Дениса Сухового не лише мама, а й інші родичі. Його 80-річна бабуся позаминулого року також подарувала чиновнику 5 мільйонів гривень. Мотив її вчинку полягає в тому, що я є її онуком. Звісно ж, бабуся теж працювала багато років і навіть мала якісь нагороди та медалі. Але звідки достеменно у неї взялося 5 мільйонів, Денис Іванович так і не дізнався. На жаль, я вже це не запитаю в неї. А це керівник районної податкової столиці Олег Білецький. Восени минулого року отримав у подарунок понад 4 мільйони гривень. Від батька. Батько вирішив оставити. У нього, я йому породив 4 внуків. По 1 мільйону за онука податківцю подарував батько, який ще не так давно працював прокурором на Львівщині. За версією сина, продав якусь нерухомість. У батька була нерухомість в одному із елітних районів міста Києва. Та чого ж була? Є, як для людини, яка до люстрації працювала або в прокуратурі, або в податковій міліції, або в апараті Верховної Ради, нерухомості у батька якось аж брутально багато. 13 років на державній службі і ось. 2 новеньких будинки під Києвом, особисто на батьку. Ще один у львівському котеджному містечку. На його новій дружині з нульовими доходами. Та, будь ласка, заберіть. Не чіпайте, будь ласка, апарат. Заберіть, будь ласка, і вийдіть. Добре, ми заберемо. 3 квартири у Львові, теж на дружині. А заробив на все це батько прокурору ще у 90-х. Знову ж таки, за версією сина податківця. Мій батько займався бізнесом у 90-ті, початок 2000-ті роки, в тому числі і нефтяним. Яку нерухомість продав батько, аби подарувати синові 4 мільйони, ми так і не зрозуміли. Адже вся описана колекція житла досі залишається у родини чиновників.
Але зрозуміло, що заощадження із 90-х – то якась фантастична річ, яка не закінчується навіть після десятка років на державній службі. Пощастило з родичами і колезі Білецького по професії Оксані Нечепорук. Вона працює у податковій міста Києва, і подарунками її декларація рясніє кожен рік. У 2015-му там з'явилося майже 6 мільйонів подарованого кешу і половина 150-метрової квартири у бізнес-класі. Усе це нібито подарували її чоловікові. Але інша половина квартири від самого початку була записана на 80-річного батька самої податківки. Потім чоловік передарував їй свою частку апартаментів. А минулого року вони з батьком продали ту квартиру за майже 4 мільйони. І зрештою батько подарував доньці свою половину виручених коштів. Так, уся нерухомість за кілька років перекочувала працівниці самої податкової, тільки у вигляді готівки. І, звісно, все це із формулюванням «подарунок». Вы обращайтесь в пресс-службу, и тогда я буду давать вам информацию. Почему вы даете по телефону, задаете мне вопросы по телефону? Дивіться, ваша ж декларація, логічно з вами поспілкуватися, а не з прес-службою. Наберіть завтра мене в першій половині дня. Але слухавку пані Нечепорук більше не взяла ні наступного дня, ні жодного іншого. Іноді хочеться лише позаздрити феноменальній працелюбності та заощадливості родичів-чиновників. Але справжнє пояснення може бути значно прозаїчнішим. Звичайно, може йти мова про якусь легалізацію. Власне, і може мова йти, якщо це подарунок, про, власне, і хабар, так? Тобто тобі хтось щось дарує, або хтось щось подарував твоєму родичу, а ти даруєш за якісь певні дії. Здавалося б, перевіряти законність походження цих коштів мало Національне агентство із запобігання корупції. Але на практиці це відбувається надто вибірково. Тут є певний елемент суб'єктивізму. Якщо НАЗК хоче це перевірити, воно може це перевіряти. Фактично всі декларації перевіряються на даний час в ручному режимі. Тому дуже часто в НАЗК просто не виникає питань до таких подарунків, і вони не бачать в цьому жодних проблем. Тому лазівка лежить просто на поверхні. Ви чиновник і не знаєте, як пояснити, звідки у вас взялося декілька мільйонів, просто напишіть, що вам їх подарували. І можете спати спокійно. Що ж, на сьогодні все. Дякую, що дивились. Нагадую, усі наші відео, усі наші розслідування лежать на нашому YouTube-каналі. Заходьте туди, підписуйтесь, тисніть дзвоничок і будете бачити їх першими. Текстові версії лежать на нашому сайті, там же можна і підтримати нашу команду. Ну і пишіть нам у соцмережах, ми любимо ваші лайки та коменти. До речі, якщо у вас є якась цікава тема, пишіть краще на електронну пошту, так воно надійніше. В телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами були «Наші гроші» і Денис Бігус. До зустрічі.